Начальниця управління освіти Миколаївської міської ради Ганна Личко каже, 2 вересня не всі заплановані заклади загальної середньої освіти зможуть розпочати навчальний процес очно. 2 вересня в очному або в очно-змішаному форматі запрацюють 26 закладів загальної середньої освіти. Повинно було бути більше. Ви знаєте, що ми озвучили цифру 29, але поряд з тим донори дещо не встигли. Але посадовиця зазначила, по закінченню ремонтних робіт ще декілька шкіл зможуть посадити дітей за парти. 5 закладів загальної середньої освіти вийдуть обов'язково до 15 вересня. Там ремонтні роботи завершені, заклади освіти зараз прибирають найпростіше укриття, створюють осередки, розміщують, потім комісійно буде здійснено виїзд щодо їх прийняття, клопотання на військову адміністрацію щодо погодження, тобто з 15 вересня до 26 у нас додасться ще 5. Крім того, кількість шкіл з дистанційною формою навчання має зменшитись також на початку листопада, говорить начальниця управління освіти. 1 листопада плануємо вивести 7, з 1 січня також ще плануємо вивести 7. Тобто за попередніми підрахунками на 1 вересня наступного навчального року в нас в місті буде лише 20 закладів загальної середньої освіти в дистанційному форматі. Ганна Личко каже, кількість учнів, бажаючих навчатися очно, зменшилася порівняно з попередніми статистичними даними, зібраними у травні 2024 року. Отже, очний формат навчання у нас вибрало 18 471 дитина. Це 49% від загальної кількості учнів цього року. Проте слід зазначити, що за попередніми оперативними даними, які ми збирали ще квітень-травень місяць, то у нас бажаючих навчатися було 57%. Якщо ж говорити за дистанційний формат, на сьогодні ми маємо 51% учнів, які виявили бажання відразу вчитися дистанційно. Це 19 200 дітей. Крім того, у Миколаєві зменшилась загальна кількість дітей шкільного віку, говорить Ганна Личко. Початок навчального року минулого 41 тисяча дітей. Зараз за тими статистичними даними, що ми зібрали в керівників, то ми маємо 37 671 дитину у 64 закладах загальної середньої освіти. Тобто з попереднім роком у нас відтік дітей, зменшення контингенту на 3331 дитину. Аліна Ковальчук, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв.